Вітаю вас. Я читав сьогодні ваш коментар, який з'явився. Ви кажете, що ви знаєте лише одну людину з п'яти, яких підозрює Нацполіція в дійсненні цього злочину. Я побачив ще один ваш коментар, де ви кажете, що, можливо, саме з цією метою у вас і відібрали всю легальну зброю. Чи довіряєте ви розслідуванню даним, які було оприлюднені сьогодні? Ну, я знаю Пуму просто дуже близько. Я знаю одну людину, я знаю близько Пуму. Чоловіка її теж знаю добре. А Ріфмайстра, ну так, шапошно. Дівчат інших я не знаю. З приводу довіри, я просто дивлюся, як іде моя справа. Ну, так, я дуже обережно ставлюсь до цього. Зважаючи особливо на ситуацію взагалі в країні, яка мені не подобається, мені все не внушає довіри. Так що я так хотіла би послухати захист хотіла би послухати з приводу всього, що я сьогодні почула. А з приводу мого коментаря, що в мене відібрали зброю, я просто бачу, що те, що сьогодні було, воно загалом дуже на шоу на якесь схоже. Тому що, наприклад, ніде прямих погроз не прозвучало, і прізвище Шеремета теж ніде не прозвучало, що мені трохи ріже слух. Ось. А зважаючи на різні сценарії, які розігруються в нашій країні, ну, я просто сама собі подумала, ну, зашибісь, зброю у мене вдома забрали мою, і зареєстровану, і не справжню. Коротше, все ж знайшли похоже на пістолет, і все позабирали. Тобто я навіть іграшковим пістолетом, якщо що, не зможу нікому тут чинити опору. Ось потім видали інформацію, що на мене дві волонтерки полюють. А потім мало лі що. Щось случиться, скажуть, от, чи волонтерок за це посадять. Люди зараз у всіх дуже нервна система ж на пределі. Боже, таких розмов, як ото про Київ, дівчата шутили, господі, зараз в кожній хаті усі 6 років люди, які були на війні, вони постійно говорили про те, що дуже погано, що вся країна не живе цією війною. От, і що вони не можуть відчути, що то таке. Ну і такі погрози не можна взагалі серйозно сприймати. Чи ви відчуваєте, пані Маруся, чи ви відчуваєте небезпеку своїй сім'ї, в тому числі, тому що там обговорювалося найгірше? Я побачив, що нібито обговорювалися можливі плани викрадення дітей ваших. Ну, я відчуваю певну небезпеку, тільки от я зовсім не впевнена, що це небезпека якраз з боку волонтерів або атовців. Якраз мене інші думки. Просто такі розмови можна використати. Стосовно кого ця небезпека? Звідки вона може походити? Ну, в мене багато ворогів, для яких Росія – друг, брат і сама Росія. До речі, сьогодні, коли з'явилася інформація про те, що російський пропагандистський канал Міністерства оборони «Звізда» вільно здійснював зйомки, причому не буде на Майдані Незалежності. Що ви подумали в цей момент? Я якраз зустріла дві новини в стрічці, одна за одною. І перша новина – це як хоронили випотрошеного нашого атовця, якого без органів, без очей повернули додому. А друга новина – це рожа цієї російської журналістки на нашому ж Майдані. Мені не подобаються такі тенденції. Я не бачу ніяких рухів і взагалі ніхто не звернув уваги в Бахмуті, як вбили нашого патріота за українську мову. Це людина, яка для України була не менш, я думаю, важлива, як Шеремет. Одначе ж взагалі ні з уст президента, ні з МВС, взагалі ніхто не прокоментував навіть цього, вже не кажучи про якийсь там резонанс справи, де вбили українського патріота. Тобто українських патріотів вбивати можна і нужно, чи як вас понімати після цього?
От мені ця тенденція не подобається. Поки вбивають українських патріотів, других українських патріотів ми будемо сажати за грати. Причому суда, я так розумію, не було. А говорили про Ріфмайстра того ж, як уже про... Як підозрювано, про всіх, як про злочинців говорять. Ну, проведіть якісь судові засідання, давайте, що. А потім робити якісь висновки. Чи що це там уже президент чуть не поздравляє з тим, що справу розкрили. Її не розкрили. По-перше, буде ще друга сторона тримати оборону, і, я думаю, не з усім буде погоджуватися. А ми будемо робити висновки, кому вірити, після того, які факти спливуть ще й з іншого боку. Ще один, це буде вже фінальне запитання, враховуючи те, що слідство стверджує, що вони встановили факти, що на вас могли заготувати замах. Чи виходили на вас представники правоохоронних органів, які б запропонували вам державний захист? Чи була така спроба? Ну, я про це дізналася сьогодні. Нічого такого не було. Тобто, якщо це мало місце бути... Я маю тільки подякувати правоохоронцям, тому що те, що там робота пророблена, дійсно велика, це ж було видно з інше питання, з якою метою, чим це кончиться для нас і для мене в тому числі. Ось. Але про ні про який захист поки що не йшлося. Для мене не зрозуміла поки що вся ця ситуація. Я подивлюся у найближчі дні. Будуть спливати якісь нові факти, і тоді будуть якісь логічніше робити якісь висновки.